Я вітаю вас, шановні глядачі, ті, хто зараз біля своїх моніторів. І, як завжди, на ТБ7 у цій порі розмови про спорт, про проблеми. У спортному родин – футбол. Футбол – основа футболу. Це наш масовий, дитячий футбол, в якому не все гаразд ще досі. Але на нашому майданчику завжди виступають люди-ентузіасти, які дійсно просувають справу попри все вперед. І от саме така людина зараз в нашій студії, Дмитро Морошенко, старший тренер ДЮСШ «Атлет», Дарницький район Києва, 500 дітей. Діма, ви займаєтесь уже цим, ну, цією справою, вихованням дітей, як тренер, 20 років. Що? Я не знаю, от 20 років у нас весь час принижувалося зарплатнею всіма, авторитет якраз спортивного педагога, тренера. Що дає сили і натхнення працювати все ж таки? Ну, вихованці, успіхи, емоції. Напевно, в дитячому спорті це саме такі відверті емоції, які можуть бути. Де немає ще договірних ігор, нема здач, покупок і так далі. Тому це саме головне, що зараз дає і хочеться тут працювати. Тому що якщо дивитися на спорт у високих досягнень, то трошки опускаються руки, тому що ви самі бачите, що робиться і в першій лізі. І в другій лізі. Та й в прем'єр-лізі. І в прем'єр-лізі. Тому дитячий спорт, коли ти приходиш на майданчик і бачиш щирі усмішки цих дітей, які радіють дійсно перемозі, це заряджає, дає наснаги працювати далі. Наступний етап – це вихованці, коли ти бачиш плоди своєї роботи, що ти недаремно працював. Це не тільки ті, хто грає в футбол, це успішні люди, які досягають успіхів в житті. Вони тобі вдячні за те, що ти з ними працював на протязі 10 років, давав якісь цінності. Тому це і є основний наш плод роботи. Не втрачаєте зв'язок з тими, хто випускається, виходить зі школи. Дійсно, от зараз у нас ініціатива в Києві. Випускники, неважливо, знову таки, як ви сказали, яких вони досягли там висот в спорті, але вони стали справжніми людьми, справжні кияни. І от вони збираються під Family Dynamo. Ну, така сім'я тих, хто випускається. У вас уже теж за ті 20 років, що працюєте, багато хороших, нормальних громадян нашої країни. У нас є традиція в школі, де вихованці, але ми збираємось не так, як зробила «Динамо», вони зібрали всі випуски разом. Це було така мега-збір. У нас ми збираємо по випускам, наприклад, випуск 94-го року, де у нас є теж гарний вихованець Саша Андрієвський, зараз гравець збірної України. Вони збираються, 95-й рік, там Діма Луканов травмований, Грібнюк, це інша справа. Тобто вони зустрічаються з тренером, зустрічаються з тими дітьми, які займаються зараз в школі. Тобто, якщо у мене там 2002-й, то 2002-й зустрічається з 95-м. Це де передача досвіду. Там приїжджав і Андрій Пілявський, це вихованець 88-го року народження. Тобто ми намагаємося, щоб була передача від більш досвідчених спортсменів до юних. І це той приклад, щоб вони бачили, чого можна досягти. База. База – це болюче місце для всіх. У вас, як у вас справа дійсно з тим, щоб ну, діти повністю були задоволені цією спортивною базою? Ну, можу сказати, що за останній рік, дякуючи київській адміністрації, ми зробили прорив. Нарешті у нас з'явилось поле з штучним покриттям на зрошувальній. До цього ми мучились, у нас тренування проходило на Гарєвому полі в парку Партизанської Слави. Воно там так і залишилось. Тобто парк Партизанський Слава – це той об'єкт, який не завершений. Тобто є територія, що є проблемою в Києві, але немає умов працювати на цій території. Це земля якісь, хтось око поклав і не дають там працювати? Її не дають працювати. Вона під містом Києва, тобто вона належить місту Києва, вона в оперативному управлінні у школи атлет, але ну, школи атлет не має коштів її будувати. Звісно, туди треба направляти кошти або при якісь приватні кошти направляти. Але, на жаль, зараз вже ну, протягом цих 20 років воно нічого там не змінюється. Тому цей об'єкт стоїть, ми тренуємося в тих умовах, яких є, але там навіть немає туалету. Це але все ж таки те, що ви комунальної власності, вам дає певні гарантії, тому що я знаю, що вас намагалися перевести комусь, так би мовити, віддати, і у вас міг з'явитися власник, і це була б уже приватна власність чиято. Ну, це раціонально було? Ні, ну, ви знаєте, ви ж бачите, що зараз робиться. Так. Був успішний Дніпропетровськ, да? Це був частий власник. Де зараз ця команда, це я вам кажу про майстрів, що всім... Тобто гарантія держави – це якась все одно стабільність.
Так. Да, ми не шикуємо, у нас немає великих зарплат, але у нас є хоч якась впевненість у завтрашньому дні. Приватний власник, ну у нього сьогодні є бажання, завтра його нема бажання. І все, і люди на вулиці. Да, люди, 500 дітей, це 500 дітей, які займаються, які мотивовані, які прийшли в ДЮСШ, але не прийшли до приватного власника. Якщо у нього є бажання розвивати спорт, хай окремо робить свій футбольний клуб і на його ім'я повинні йти. Тоді це його вже буде відповідальність. Коли діти прийшли в ДЮСШ, ми відповідаємо і держава відповідає перед ними. Тому цей перевод, ну, для мене це казуїстика. Зарплати тренерів. Ви старший тренер, я думаю, що теж не шикуєте на величезні зарплати, як нам обіцяють, так би мовити, наші можновладці. Яким чином, все ж таки, я знаю, і молоді тренери у вас працюють, чого я не бачу в багатьох іще школах. Ветерани, так, вони вже. А молодь шукає щось краще, де може зробити. Як у вас з цим? На чому? На ентузіазмі? Ну, на ентузіазмі. Плюс, опять же, ми стараємося підлаштуватись під сучасний світ, тому що дійсно зарплати не такі великі, якщо не сказати більше. Ми зробили футбольний клуб «Атлет», який функціонує паралельно з школою. Туди ми і цих вихованців молодих і завлікаємо. Він існує з допомогою членських внесків, і навіть не членських внесків, а з допомоги самих батьків, які на добровільних засадах допомагають, щоб розвинути цей клуб. Тому що вони бачать, що ну, дійсно це більш глобальна тема, наприклад, як платять зарплату, за що платять, тобто треба часи, це ж ДЮСШ, розряди і так далі. Тобто ми не можемо вести, тобто навіть там сучасністю не пахне, тому що, наприклад, один тренер повинен ввести 26-річних дитин, щоб отримати 6 годин. 20 дітей зібрати. Де зараз на футбол, якщо умов не дуже, бачите, туалетів немає, скажімо, а не всі ж батьки віддадуть дитину сюди, а де він візьме дійсно? Да, ну, а ще й увагу. Увагу, якщо ти навіть збереш 20 дітей, над кожним треба стояти, виправляти його. Тому це важко. Ми навпаки намагаємося на групу ставити 2-3 тренера, які можуть приділити максимальну увагу тій дитині, щоб його знати розвити. Кожного, да, знати кожного і ну, приділяти увагу. Тому що не займатися просто робити вигляд, що ти працюєш, а дійсно давати цій дитині те, що він повинен отримати в цьому віці. Ну це не просто дійсно робити вигляд, що працюєш. А скільки паперової ще волокіти у нас? Да, у нас, як казав хтось, краще заповнити журнал, може не працювати, але своєчасно заповнить журнал. Але скажу чесно, ну я знаю, які школи є в Києві, на жаль. Є. І вони фінансуються. Там, і вони ховаються по це, щоб там не знищувати ДЮСШ і так далі. Але вони дійсно є тільки на папері. Нашу роботу легко перевірити, відкриваєш таблиці, є першість ДЮФЛ, вища ліга, є результати. Є першість міста Києва, є результат. Тобто команди всі діють. У нас вистроєна ієрархія з шестирічних і закінчуємо дорослою командою. Те, що, наприклад, спорткомітет це не привітує. Тому що дорослі кажуть, навіщо вони треба, все до 17 років і до побачення. А куди ж їх виганяти? Ну, все, так. Якщо він не заграв, прийшли, так. Якщо він не заграв. А як він може заграти, якщо у нас залишилось, якщо раніше друга ліга була, скільки команд було? 4 зони, там по 15 команд. Зараз залишилось їх всього 20. Куди тим дітям? Ну, дійсно, вони дітьми виходять і лишаються дітьми футболу. Ну, скажіть, дійсно, ви от шестирічки, з якого віку ви вже вимагаєте результат від них? Ви ж розумієте, як педагог, що в 6-7 років, ну, що від них можна? Я вам скажу так, як педагог, я його не вимагаю взагалі, тобто нема такого, що там треба досягти, але вимагає, ну, це буде... Неправда, якщо скажуть, що там тренер, результат неважливий, так далі. Це так сучасно всі кажуть, там іспанська методика. Так. Нам результат неважливий. Я вам скажу, що якщо не буде результату в дитячому футболі, у тебе не буде дітей. Батьки вимагають. І їм треба мотивувати, а дітям? Діти вимагають. Ну. Якщо до тебе приходить справжній спортсмен, я завжди кажу, да не може дитина програти і на це дивитися просто. Но тренер повинен зі своєї сторони. Навпаки, його заспокоїти, якщо немає цього результату, десь згладити. Ну, це в цьому розуміється, що не треба ставити результат в углу гола. Ну, якщо у тебе спортсмени, вони будуть битися за результат самі по собі. І так, шановні телеглядачі, якраз ДЮСШ «Атлет» і є однією з провідних дитячо-юнацьких футбольних шкіл в столиці. І столиця показує в цьому сенсі приклад. Тому що є такі, як Дмитро Морошенко, є ентузіасти, є люди, які не можуть без футболу. Я думаю, що, Діма, ми не в
ми вперше тут з вами зустрілися, але вже по ходу починається весняний сезон, літо футбольне, ДФЛ якраз це для неї якраз такий сезон. І будемо інформувати наших глядачів про те, як буде розвиватися справа ваша, іде справа про те, що все ж таки базу вам віддали. Накатали штучне поле з покриттям, інфраструктуру розвинули. Тому, якщо буде такий громадський контроль і з нашого боку, думаю, що просунемось. Спасибі вам і удачі в вашій роботі. А вам, шановні телеглядачі, ми дякуємо за увагу. Сьогодні на ТБ7 іще продовжимо футбольну тему.